Через інтенсивні дощі та танення снігу на річках Закарпаття спостерігається значне підвищення рівня води. ДСНСники заспокоюють, наразі загрози підтоплення немає. Однак, згідно з метеорологічним спостереженням, у наступні 2 доби у нашій області знову очікуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Разом з тим, на сайті Закарпатського обласного центру з гідрометеорології опублікували гідрологічне штормове попередження про підняття рівнів води у річках. Так, сьогодні, 3 та завтра, 4 лютого, на більшості річок області збережеться підвищена водність з незначними добовими коливаннями в межах корінних русел. Очікуємо опади, починаючи з ранку 4 лютого. Очікуємо, що на більшій частині території опади будуть проходити в вигляді дощу або дощу з мокрим снігом. Це призведе до підвищення рівня води чергового і, думаю, що буде відповідно видаватися додаткове штормове попередження. Також, за інформацією Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, у зв'язку з відлигою у високогір'ї східної частини Закарпатської області очікується значна сніголовинна небезпека. Існує ще одне штормове попередження, випущене на сьогодні і на завтра. Це утримання досить таки високої сніголовинної небезпеки. Третій ступінь – значний рівень. І, звичайно, ці ризики примушують бути уважними наших гостей, які виходять в гори. Все-таки ризик в зв'язку з відлигами і значною кількістю опадів, ризик скорження лавин на крутих схилах досить великий. Тому треба бути обережним. Начальник Закарпатського центру гідрометеорології зазначає, в нижніх течіях річки Боржави в найближчу добу рівень води підвищиться, через що є ризик підтоплень сільських угідь та навіть автошляху. Також метеорологи попереджають про посилення вітру, особливо у гірських районах. Однак синоптична картина досить мінлива, тож вже цього тижня на зміну рясним дощам прийде сніг та подекуди мокрий сніг.